близько 70% вважають, що для партії на місцевому рівні більш важливо мати сильного місцевого лідера, ніж відомого національного, досвідчених політиків, ніж нові обличчя. Тож можемо бачити, що тренд на нові обличчя вже потрошку відходить, і все ж таки людям куди більше хочеться побачити на місцях когось такого, кого вони бачили вже в роботі. Водночас 59% опитаних вважають, що для партії на місцевому рівні важливіші соціально-економічні ініціативи, ніж ідеологічна позиція. Отже, люди вже, принаймні з тих опитаних, більше будуть звертати увагу на те, чого ж реально кандидат домігся на своїй там або посаді, або які там реальні конкретні кроки пропонує, і наскільки вони його знають у його роботі. Ну і ще один цікавий момент, вже про нього сьогодні говорили, дещо торкалися його. Із тих, кого опитали, 50% не знають, хто у них на окрузі є народним депутатом від округу і хто балотується. Лише третина, коли зустрічали своїх кандидатів особисто, ну і народного депутата від округу частіше знають мешканці сіл, а у містах, на жаль, ця практика зустрічається рідше. Ну, такі реалії, так? Будемо далі стежити за виборами, за підготовкою, за боротьбою. Ну, і рухаємося і ми далі, поговоримо про нові обличчя, раз в контексті вже того, кого українці хочуть бачити в органах місцевої влади. Нові обличчя, які увійшли до Ради разом з президентом. Погрози народному депутатові Гео Леросу щодо нападу на нього від нардепа «Слуг народу» Миколи Тищенка можуть бути цілком реальними. Про це в етері 4-го заявив політолог Андрій Городницький. Давайте його оцінки послухаємо. Ситуація, скажімо так, вона може перейти в таку ключову саме для керівників «Слуги народу». І чому? Поясню. Тому що Коля Тищенко, він насправді дуже наближений, знову ж таки, до голови секретаріату президента, відповідно, до Єрмака. І Єрмак, на жаль, має дуже великий вплив на самого президента. І президент не відпустить Єрмака, навіть якщо з ним будуть відбуватися якісь дуже погані речі. Знову ж таки, це все може вплинути до того, що і сам президент потоне на цьому кораблі через Колю Тищенка. Комарницький, наприклад, з Тищенком можуть нашкодити тому самому Геолеросу. Я в це вірю. Навіть через те, що це немає якоїсь логічної думки, для чого це потрібно робити, для чого чіпати взагалі Геолероса після всіх цих ситуацій. А це все, я вже говорив і раніше, це все може відбуватися лише для того, щоб, скажімо так, сподобатися своєму керівництву. Нагадаю, напередодні нардеп Геолерос з трибуни Верховної Ради заявив, що народний обранець від «Слуг народу» Микола Тищенко та Денис Комарницький, якого Лерос вважає так званим «смотрящим» у Києві, готують на нього напад, а також оприлюднив частину аудіозаписів їхніх розмов. Геолерос також заявив, що від 1 жовтня почне публікувати записи, які йому передали нібито з СБУ. У відповідь народний депутат від «Слуг народу» Микола Тищенко заявив, що звинувачення його колишнього колеги за фракцією Гео Лероса повне нісенітниця, і Лерос зрадив президента Зеленського. Ну і цю заяву цитує видання «Українська правда». Його колега по фракції Олександр Качура вважає, що Зеленський і Єрмак помилилися, коли включили Лероса до партійного списку. Він порадив Леросу звертатися безпосередньо до правоохоронців і не працювати на політичних опонентів. З нами на зв'язку є політична експертка Світлана Кушнір. З нею обговоримо цей скандал. Пані Світлано, доброго дня. Раді вітати вас на 4-му. Рада вас теж бачити. Доброго дня всім. Навзаєм, як ви сприйняли от таку, з одного боку, гучну заяву пана Лероса про те, що готується напад, і от в якісь інші часи, можливо, в іншій країні, ну, це була б велика історія з серйозними наслідками. Ми так вже потроху звикаємо до того, що такі серйозні конфлікти роздирають головну політичну силу нашої країни, монобільшість, «Слуг народу», паляться автівки, вчиняються інші злочини, проте організатори залишаються непокараними і, принаймні, невідомими правоохоронцям. Як ви сприймаєте ці заяви Лероса? Чи дійсно за цим може щось стояти? Чи це банальний елемент політичної боротьби? Це зрозуміло, це не елемент, це політична боротьба.
Іноді ця політична боротьба ведеться не досить конкурентними методами. Я стосовно того, що політиком уся втівки або погрожувати там життю. Це абсолютно не політична боротьба, але це українські реалії. Окрім того, давайте не забувати, що Гео Лерос системно викриває корупцію уже в команді президента Зеленського. У всякому випадку він так вважає. І його, його документація, його аргументація, вона однозначно мала би бути прийнята правоохоронними органами до розгляду. Ви пам'ятаєте, що заява стосовно можливої продажі місць братом керівника Офісу президента Андрія Єрмака, братом Денисом, і плівки. Да, Денисом, брівки, які були оприлюднені, все це мало би тоді ще бути показово відкоментовано Офісом президента. Показово, не так, як вони зробили лайтово, щось там відбулося. Да? Ось. А окрім того, слухайте, сонечко прилетіло і сіло прямо на носа. Мабуть, це якийсь знак. Може, хороша погода буде наступного дня. Тому повертаємося до серйозних речей. Якщо президент і його команда допускають подібних людей до того, щоб вони були біля Офісу президента, то зрозуміло, що знайдеться той правдолюб, правдоруб, який буде про це говорити. Вони мали про це думати. І показово було би покарати або хоча б здійснити для публіки публічно таке покарання Денису за подібні речі. Але все вийшло так, та нічого там не було, та це нападки, та ТСЕ 5-10. Далі було ще одна порція оприлюднена Леросом. Далі ви знаєте, що стався скандал, коли фактично скандал, коли президент раптом відмовився від своїх передвиборчих обіцянок не переїжджати на державні дачі, він переїхав. Потім ми знаємо, що зовсім недавно ще один скандал. Генеральний прокурор переїхала на державну дачу, хоча немає на це ніяких повноважень. Там навіть можна вбачати певні махінації зі сторони Кабінету міністрів для того, щоб вона зараз на цій дачі перебувала. Тобто кількість корупційних скандалів вже з матеріальним, ми бачимо, виглядом, вона зростає. Якщо вона зростає, потрібно на це все реагувати. Яка має бути реакція? Точна реакція правоохоронних структур. Якщо органи правоохоронні не реагують, суспільство буде давати гідну оцінку. А цю гідну оцінку ми ставимо де? Зрозуміло, галочкою в виборчому бюлетені. Саме тому ми бачимо, що рейтинг партії «Слуги народу» знижується, таке стрімке піке, і навіть всі потуги президента з гастролями, з такими, да, по регіонам проїхати і підняти такий бойовий дух, показати, що він з партійцями, показати народу, що він тут, ось він в управлінні керує. Вони не дають того ефекту, який був минулого року. Чому? Тому що вийде розбійнику, не покаране. Тому що ситуація напруження з мерами міст, вона показала, що переломити людей через коліна не треба цього робити. Якщо ви хочете дійсно співпраці, якщо ви хочете перемоги на виборах, ви маєте готувати людей, ви маєте вишукувати тих ключових підводців. Ми якраз говорили, кого хочуть люди. Хочуть люди не просто нових облич або свіжих облич у політики. Хочуть людей досвідчених, людей, які мають певний доробок справ за плечима. А в чому доробок справ за плечима у більшої частини президентської команди, яка зараз в парламенті? Ну, скажімо так, сумнівний в управлінському розрізі, якщо ми дивимося. І чи був такий значний доробок у першого кабміну президента Зеленського, який очолював пан Гончарук? Ну, знаєте самі, там теж були певні скандали, і індекс Олів'є, і все проче. Да? І коли на чорне говорили біле, коли дві платіжки за газ, а якщо їх скласти, одна і та сама ціна, то про що ми говоримо? Ну, це системне таке, знаєте, перекручування фактів. Тому зараз, я думаю, що Гео Лерос має звернутися, все-таки зафіксувати можливі на себе напади. Ну, навіть така, він досі є народним депутатом. Розумієте, що статус народного депутата так чи інакше. А, до речі, ми можемо згадати, що, ви пам'ятаєте, обіцянку, ми скасуємо депутатську недоторканність. Ну, і насправді вона по кримінальному кодексу не скасована. Тому говорити про те, що виконана, і не то, що виконана, а виконується все те, що було заявлено, не приходиться. Чому дається гідна оцінка? Про заяву Лероса по суті. Він вказує на Миколу Тищенка і Дениса Комарницького. Давайте поговоримо про цих двох людей. Ну і якщо вплив Миколи Тищенка так чи інакше можна пояснити,
Він є родичем голови Офісу президента. Він є одним із таких найбільш медійних депутатів від «Слуг народу». Він є бізнесменом, певно, з грошима проблем немає. Він, як казав Андрій Єрмак, Андрій Богдан в інтерв'ю Дмитрові Гордону, він має досить серйозний вплив і симпатію в очах президента Зеленського. То от про можливості Дениса Комарницького відомо досить мало. Ми знаємо про те, що ця людина була співголовою фракції блоку ще Леоніда Черновецького, ще ті часи, у Київській міській раді. Про що говорить те, що от ця людина звідки черпає джерела свого впливу і про їхні повноваження, про їхні, ну, звичайно, неформальні говоримо. Що ви вважаєте про от вплив цих двох людей? Власне, в чому його джерело і про що говорить така ситуація, коли, от, ну, по суті, представники старих політичних еліт, які вже давно не є в політичній грі українській, сучасній, на арені, але й досі залишаються, якщо вірити дійсно словам Лероса, по суті, при неформальній владі, при неформальному впливі. Давайте згадаємо, що Комарницький знайомий з очільником Офісу президента Андрієм Єрмаком ще з часів, коли Андрій Єрмак очолював асоціацію мафів Київської громади, ну, в Києві. Фактично, вони знайомі давно по роботі з Київрадою, тому ну, там і певні дружні стосунки мають. Окрім того, журналісти, розслідуючи, неодноразово говорили, що бачили, що начебто, це знову ж таки, абсолютно, я дуже хочу, щоб до каналу не було ніяких претензій, бо ви весь час кудись потрапляєте, не хотілося, щоб цього відбулося. Так от, журналісти, розслідуючи, неодноразово говорили, що бачили, Комарницький з ящиками від ксероксу, ви знаєте, да, намек зрозуміло, на що заїжджав начебто в Офіс президента. Начебто привозив якусь вдячність, а в чому вона там виражалася, ми ж зрозуміло не знаємо. Тому питання корупційного шлейфу такого, скандалів, воно не знято. І воно пов'язане з Комарницьким. Правильно зазначили? Це представник команди Черновецького, тої молодої команди, яка безбожно, прийшовши до влади, отримавши такий, знаєте, карт-бланш, шматувала Київ. Дуже багато шкоди все-таки було за ті часи зроблено. Зараз ми можемо говорити про інші речі, да, в тому плані, що просто ця ситуація виросла на щабель вище і дійшла вже до вищого керівництва. Тому ось тут питання. Як знову відреагує Офіс президента? Як відреагує, до речі, сам голова Офісу президента? Бо він так чи інакше показательний, задіяний в цьому скандалі. А іноді, якщо ми згадаємо ситуацію з оприлюдненням плівок з Денисом Єрмаком, то він прямо був задіяний, так чи інакше, все одно. У сталих демократіях навіть звинувачення подібних речах викликає відставку. У нас такої відставки не буде, тому що ви правильно сказали, президент спирається і довіряє поки що в адміністрації лише одному, одній людині, і це Андрій Єрмак. Знаєте, зараз ситуація з управлінням, президентська вертикаль, вона в чому зараз виявляється? Вона зараз іде в окулуарних і постійних чварах в самому Офісі президента. За що? За те, щоб бути ближче до вух президента. За те, щоб впливати на президента. За те, щоб бути таким віддушеною для президента, з ним спілкуватися напряму, якісь певні речі можна заносити йому інформаційно для того, щоб він лобіював. Іноді він навіть, скажімо так, собі не звітує, що він лобіює певні інтереси певних людей. Тому ось тут постає питання команди. От про управлінські рішення. Пані Світлано, я би хотів додати інформації, бо от у нас є заява Олександра Кочури, нардепа з монобільшості, саме про форми управління фракцією. І от я додам цієї інформації. Голосування буксують. Управлінська форма, яка є на сьогодні у фракції «Слуги народу», так званий турборежим, вже не працює. Про це заявив депутат від монобільшості Олександр Качура. За його словами, наявна система потребує повного перезавантаження. Інакше фракція просто не голосуватиме за необхідні рішення і не ухвалюватиме потрібних законопроєктів. Для голосувань доведеться залучати голоси з інших
різних фракцій та груп. Як вихід, Качура бачить призначення на посади заступників голови фракції людей, які користуються повагою депутатів, якими вони керують. Крім того, потрібна налагоджена комунікація, позиція кожного народного депутата щодо того чи іншого законопроєкту. І тільки тоді, вважає Качура, фракція зможе виходити на злагоджену позицію та ухвалювати необхідні закони. Ну от, на вашу думку, чи є подібна заява одного з медійно найбільш активних народних депутатів від «Слуги народу», по суті, прихованою констатацією того, що де-факто монобільшості немає і доводиться їм залучати якісь такі тимчасові ситуативні союзи з іншими політичними силами? І яка ваша думка про зміну комунікації, про перебудову взагалі управління фракцією? Чи є там слушні думки? Якщо це відбудеться, до чого призведе? Ви знаєте, на початках роботи цієї каденції Верховної Ради ми говорили, що управляти такою величезною фракцією без системи, без чіткої ієрархічності, без вертикалі і без таких, знаєте, щаблів контролю майже неможливо. Власне, це ми і побачили. Ну, для початку партія «Слуга народу», фракція «Слуга народу» вирішила, що вони розіб'ють цю величезну кількість, 254 депутати. Ви знаєте, зараз вже їх менше, частина вийшла, частину виключили. До речі, Лероса виключили з фракції. Так от, їх розбили на 15 груп, і над кожною групою поставили свого заступника фракції, міні-керівника. У декотрих склалася комунікація з цим керівником, у декотрих не склалася, але... На жаль, за цей період, що ми побачили, що все ж таки фінансово-правоснові групи, які так чи інакше хочуть впливати і впливають на рішення в Україні в законодавчому органі, вони під себе підім'яли частину цих груп. І частина цих людей тепер вже не є відданими настільки президенту. І голосування на цьому тижні показало, що, на жаль, оцих завітних 226 у фракції знову немає. Я нагадаю, що ситуація змінилася, тому що на початку осінньої сесії, перед стартом цього сезону, Офіс президента провів досить масштабну роботу по спілкуванню з кожним окремо народним депутатом. Йшли певні перемовини. Розуміння мало бути, що всі вони є в команді президента. Якщо ми згадаємо появу президента на урочистому засіданні Верховної Ради, він тоді говорив, що монобільшість є. І справді він був щирий, вона на той час була. Але сталося, як сталося. І раптом почали в воздухі вітати, знаєте, запах денег. Да? Ось запах грошей цей, він дуже чітко відчувається. І саме тому на перерву, на ці два дні, четвер і п'ятницю, Верховна Рада пішла. При тому, проваливши голосування, по такому необхідному для... повертаємося до тими виборів так чи інакше. Для того, це технічний був законопроект, необхідному для територіальних виборчих комісій, дільничних виборчих комісій, технічному законопроекті, де чітко прописувалася процедура, яким чином голосувати під час ковіду в жовтій, оранжевій, помаранчевій і красних зонах. Тобто там взяли, просто завалили. Технічний, технологічний проект, законопроект. І відтермінували це ще на тиждень. Не знаю, чи приймуть його, чи ні. Не знаю взагалі, як так буде складатися ситуація. Тепер стосовно турборежиму. Так, він зламався, тому що турборежим, тому і турбо. Це короткий період часу, коли ми працюємо з наднавантаженням і надзусиллями. Так, треба було війти в послідовне, планомірне, системне русло роботи у комітетах прийняття законів в Верховній Раді. Але прийняття законів Верховної Ради не на користь певним олігархам, групам, впливу або якимсь ще товаришам, або нам не товаришам. Да, я згадую закон про ігорний бізнес, я можу зараз сказати про закон про вільний обіг земель сільськогосподарського призначення, який буде прийняти з певним порушенням процедури. Треба було думати про інше. Треба було думати, як, наприклад, в тому ж Ізраїлі зробили. Зараз уряд Ізраїлю добивається продовження програми. Ви знаєте, що на 160 мільярдів шекелів кредити, мікрокредитування і іпотечне кредитування було заморожено з квітня по кінець вересня для громадян Ізраїлю.
Тобто вони не сплачували обов'язкові внески за кредитами. Зараз уряд добивається в зв'язку з карантином, з ковід, добивається того, щоб приватні банки, не лише державні, а приватні банки надали в програмі своїй цю допомогу. Фактично це допомога ізраїльським сім'ям вижити в цей складний період. Що робить наша українська держава? Вона приймає банківський закон, да? Чи антиколомойський закон, чи як ми вже так називали, який розширює повноваження Нацбанку до аж до ігнорування рішень судової гілки влади. А тепер давайте на важелях і подивимося. Там потрібен був турборежим, коли приймали ці законопроекти, лобістські абсолютно законопроекти, які стали законами, президентом підписані. А там, де нас мала би захистити держава, в цей важкий період, ви знаєте, Україна другий день б'є рекорди по кількості захворювань на ковід, більше 4000, щодоби заражень підтверджується. Там не вистачає того турборежиму. Про це говоримо, за цим стежимо. Навіть... І, звичайно, будемо очікувати і нових рішень, бо от знаємо, і президент сьогодні говорив про те, що він занепокоєний ситуацією з пандемією, і Кабінет міністрів щодня інформує, але от хотілося б, звичайно, чути реальну стратегію того, як ми її бачити, як будемо протидіяти пандемії. Будемо дякувати, пані Світлано, вам за цікаву розмову, за включення. Дякуємо, що долучились. Політична експертка Світлана Кушнір вмикалася наживо в ЕТР 4-го. Ще поговоримо ми про Донбас, ще поговоримо ми про те, що відбувається у нашій тристоронній контактній групі. Поки є в нас хвилинка між темами, Дарино, додам інформацію про... От ми слухали президента в минулій годині, він говорив про...